Як бачимо, зараз українці не дуже поспішають щеплюватися, але і дотримувати карантинних норм теж не хочуть. Як порушують обмеження, бачила наша кореспондентка Анна Філь. Червона зона. На замку поки 4 регіони. На дорогах блокпости, транспорт на гальмах, на кафе та розваги – табу. Це на папері. А що насправді? Так гуляють карантинні чернівці. Поліція на всі корпоративи і дискотеки просто не встигає. Де бачимо світло, де вчимо музику, там спробуємо зайти. Є такі 2-3 заклади, які взагалі ще не вдалося потрапити. Бізнес у місті пішов у підпілля. Ось один із жіночих фітнес-залів. Вікна заклеєні чорною плівкою, двері зачинені. Та час від часу сюди підходять пані. І по дзвінку їх впускають всередину. 10 кілометрів від Івано-Франківська на узбіччі великий ресторан. У закладі – весільний банкет. Ось кортеж машин, з'їжджаються гості. Мені так злость, тим більше пхають. А що ви злость? Ну так. І все це за рекордного приросту хворих. На Івано-Франківщині ковідних пацієнтів кладуть і в пологових будинках, і в мобільних шпиталях. В інших регіонах ситуація не краща. Ось показники госпіталізації по Україні. На Прикарпатті вони перевищують норму більш як удвічі. В інших червоних областях теж високі. Но поки ще помаранчеві в Вінниччині навіть більші. Там місцева влада вже посилює карантин. На порозі червоної зони – Миколаївщина, Хмельниччина і Київ. Зупинити стрімке поширення ковіду мала б вакцина, але за добу кількість щеплень менша, ніж інфікувань. У цій лікарні з 250 працівників на щеплення погодилися 50. Колють індійський ковішілд. Флакон розрахований на 10 доз. Якщо його відкрили, треба використати за 6 годин. Та 10 охочих знаходять не завжди. Тож невикористані дози МОЗ дозволив колоти громадським діячам. Ми, як журналісти, теж подали заявку і дочекалися дзвінка мобільної бригади, в якої був залиш. Медики попередили, може боліти місце уколу та піднятися температура, але це здебільшого у тих, хто на ковід уже перехворів. Я на коронавірус не хворіла, принаймні антитіл немає, але надвечір після щеплення було 37,5, ломило все тіло. Зараз на ранок вже краще, лише голова болить, і це в принципі не страшно. Такі реакції на вакцину прописані в інструкції. Та багатьох українців побічка лякає. Охочих вакцинуватися лише 40%. При цьому миритися із карантином готові приблизно стільки ж. Я вважаю, що, мабуть, його треба відмінити, чортові матері. Що буде, то й буде. Зупинити країну знову – це вдарити по економіці. Та якщо ігнорувати карантин, медична система опиниться в комі. Тож в уряді кажуть, дивитимуться на кольори. Та все ж поки що суворий карантин намагаються відтермінувати. Анна Філь, Іван Сірецький, Жанна Дучак. Телеканал «Інтер».